Спіймати удачу за хвіст. Вже третій рік це вдається дитсадку «Казка», що у Першотравенську. Садочок вкотре виграв гроші на власний благоустрій. І в цьому місці, на Дніпропетровщині, багато таких щасливчиків. Звідки беруть кошти і на що витрачають, знає Поліна Вегера. Діти і вихователі у костюмах казкових персонажів. Так у садочку відзначають чергову перемогу. Колектив вже втретє виграв грант, цього разу на створення казкового подвір'я. Проєкт благоустрою вихователі садочку вигадали самі. І ось на подвір'ї вже новенькі лавочки і кована карета з лебедями. Тому що благодаря проєктам ми можемо благоустроїти територію, ми можемо зробити життя своїх дітей більш ярче і більш інтереснее. Головна умова конкурсу «Громада своїми руками» – співфінансування і сумісна робота мешканців компанії ДТЕК та міської влади. Так, спільними зусиллями навели лад у ще одному садочку Першотравенська – Черемшина. Тепер тут тренуватимуться майбутні футболісти і скелелази. Будемо навадатись мамі, дітям закаленими, і виростимо будемо самі чемпіонами. Голова ініціативної групи розповідає, про спортивний майданчик мріяли давно, але лише власних коштів би не вистачило. Коли дізнались про проєкт, вирішили скористатися шансом, і їм пощастило. Ми займаємося питанням іменно того, щоб діти наші займалися фізкультурою, щоб вони займалися не просто сидя на лавочках, пригали, скакали, лазили, бігали з м'ячами. Уперше цього року заявку на конкурс подали ОСББ. Тепер у під'їзді будинку 27А на вулиці Чайковського – сучасні технології. Ми підходимо в кожен етаж і у нас срабатує датчик движення і енергоефективна лампа. Також тут замінили вікна, встановили лічильники електроенергії, відремонтували водопровідні та опалювальні труби. Мешканці кажуть, економія тепер очевидна. Раніше ми платили в місяць 2000 гривень і більше, а зараз за під'їзне освітлення, а зараз ми завдяки модернізації освітлення і участі в цій програмі, ми за півтора місяці заплатили всього-навсього 158 гривень. А у самому центрі Першотравенська з'явилось багатофункціональне табло. Тепер городяни дізнаватимуться тут важливі новини та іншу інформацію. І це також один з проєктів переможців конкурсу. Свої ідеї і мечти жителі реалізовують самі. І для нас дуже важливо, що проєкт «Город своїми руками» з кожним роком все розширяється. Першотравенськ, потрібно віддати должне, він в цьому відносині дуже креативний. Їх проєкти завжди відрізняються, дуже яркі, замечательні. Для нас цей проєкт дуже важливий, тому що, во-первых, жителі мають можливість реалізовувати свої ідеї, город украшается, и тем самым мы, ну, скажем так, учимся работать вместе. У шостому сезоні конкурсу «Громада своїми руками» від ДТЕК взяли участь 268 проєктів у 42 населених пунктах присутності компанії. З них 20 переможців – мешканці Першотравенська. Поліна Вегера, Андрій Бережний. Деталі.